Спершу волонтерам роздають пакети з ім'ям та віком дитини, яка отримає подарунок. Далі помічники Миколая підбирають речі, які знадобляться дитині. Один з пакунків формує Віктор Чижевський. Він до акції «Миколай про тебе не забуде» долучається третій рік поспіль. Каже, готує подарунок для 7-річного хлопчика. Дітям приємно допомагати, малозабезпечено, робити хороші справи. Тут машинка, якісь зошити, розмальовки, цукерки, засоби з гігієни, ручки, якась мочалка, є пенал. Все саме необхідне для дитини. Сьогодні на фабриці Святого Миколая працювали понад півсотні волонтерів, каже координаторка акції Ірина Середюк. Людей безліч, долучаються в найрізноманітніший спосіб. Починаючи від цих людей, які ходять, збирають пакунки, закінчуються тими, які просто придбали пряник біля церкви і таким чином внесли свою лепту в допомогу цим діткам. Тобто вони усі волонтери, ті, які дають кошти, жертвують, ті, які приносять речі, які роблять знижки нам, а реально знижки роблять як на весь товар, який ми купуємо, роблять в половину навіть знижки. Ми цього року так стикнулися з такою ситуацією, що нам чоловік, власник гуртівні, зробив знижку на половину. Тобто, от, і це теж волонтер, який теж долучився до акції. Їх дуже багато. Ірина Середюк каже, розвозитимуть подарунки дітям завтра. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.